Підсумовуємо події п'ятниці. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач жестової мови Оксана Фіновська. Вітаємо вас. Далі анонс першої частини програми. Від 8 до 15 років позбавлення волі загрожує жінці, яку підозрюють у примушенні до жебракування двох малолітніх синів. Суд скасував рішення про реорганізацію 5 шкіл Лісогринівецької об'єднаної тергромади. За медалі міжнародного ветеранського турніру в Хмельницькому змагаються 15 команд. Від 8 до 15 років позбавлення волі загрожує жінці, яку підозрюють у тому, що вона хотіла за гроші віддати своїх двох малолітніх синів, 6 та 2 років, жебракувати. Про це повідомив прокурор відділу прокуратури Хмельницької області Роман Божук. За його словами, жінка – уродженка Вінницької області, яка проживає у Хмельницькому. Її затримали під час отримання 5000 гривень за передачу дітей для жебракування. Жінці оголосили про підозру у скоєнні злочину, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Нагадаю, це третій зафіксований випадок торгівлі дітьми цього року на Хмельниччині. Сьогодні в Хмельницькому затримано 32-річну жінку, яка намагалася продати своїх двох малолітніх дітей, а саме хлопчиків 2 та 6 років, заняття жебрацтвом. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження, а саме за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України, де передбачено позбавлення волі від 8 до 12 років. На даний час жінка затримана і готується клопотання про обрання запобіжного заходу, взяття під варту. Дітей забрали на обстеження до Хмельницької обласної дитячої лікарні. Їм нічого не загрожує. Ми зробили їм огляд, дали консультативний висновок. Одна дитина соматично здорова на момент огляду, а в другої дитини були всадини вілянцю лобність і колінного суглобчика. А більш такий моніторинг, обстежень ми не проводили. Менший був дещо неспокійний. У меншої дитини педіатр вислухала такий незначний шумок у серці. Старшій дитині видали консультативний висновок, що дитина соматично здорова. Меншій дитині видали консультативний медичний висновок, що дитина має функціональний систолічний шум. Оці садини лобної ділянки та колінного суглобчика. Діти скеровані в дитячий дошкільний будинок спеціального призначення. У підозрюваної є ще одна дитина, яка проживає зі своїм біологічним батьком у Вінницькій області. Двоє хлопчиків перебувають у Хмельницькому дитячому дошкільному будинку спеціального призначення. Їх біологічний батько звернувся до Козитянської служби у справах дітей, що на Вінниччині. Про це повідомила начальник служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Ніна Магур. У дітей є біологічний, мама одиначка, але у них є біологічний батько. Мама з ним не знаходиться в шлюбі. У неї є ще одна дитина від першого шлюбу. Та дитина знаходиться на території Вінницької області разом з батьком. Підозрювана каже, що на отримані гроші хотіла зібрати старшу дитину до школи. Я не думала, що вони будуть ходити про шанки. Хотіла спити, зупинитися до школи. Тіло 31-річного чоловіка знайшли у ставку у селі Стувшинці Хмельницького району. Про це повідомив прес-секретар управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. За його словами, 8 серпня ввечері на службу порятунку надійшло повідомлення від громадянина про те, що його друг пішов купатися та не повернувся. Рятувальники, які прибули на місце, 31-річного чоловіка не виявили. Його тіло водолази знайшли зранку наступного дня. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події, каже Андрій Козак. Батьки школярів Гнатівської школи Хмельницького району в суді домоглися скасування рішення Лісогринівецької сільської ради про реорганізацію 5 шкіл. Про це повідомила Олена Бандровська, директорка навчального закладу в селі Гнатівці.
За її словами, у березні цього року місцеві депутати прийняли рішення створити опорний заклад освіти на базі Стовченецької загальноосвітньої школи та приєднати до неї Аркадіївську, Гнатовецьку, Печеську, Терешковецьку і Шпичинську середні школи. Тоді батьки школярів вирішили оскаржити рішення сесії в суді. Подробиці дізнавалася Тетяна Ворожцова. За словами голови батьківського комітету Гнатівської школи Олени Іськової, батьки були проти, що таке рішення сільської ради про реорганізацію відбулося без згоди громади села. Організовували збори в нас в селі, були підписи, збирали підписи всіх жителів села, і ні один житель села не сказав про те, щоб закривали школу. Всі проти цього. Якщо треба, то будемо боротися далі, бо про рішення суду вони не звертають уваги. Ми найдальша школа, найдальше в самому кутку власне Хмельницького району і маємо повне право залишитися. Хоча б одна філія дев'ятирічка, тому що на відстані 26 кілометрів не залишають жодної школи дев'ятирічки. Тільки початкові школи і дві середніх школи, які близько до міста – це Стовченці і Лісові. Зараз батьки виграли суд першої інстанції, каже їх представник у суді, адвокат Андрій Говорецький. В даному випадку неправомірним є рішення Лісогенівецької сільської ради, яку неправомірність на даний момент вже визнав Хмельницький окружний адміністративний суд. Якщо дане рішення стосується всіх шкіл, хто судиться? Голова Лісогенівецької об'єднаної територіальної громади Віталій Гралюк з даним рішенням не погоджується. З позовом ми не згідні, вони подавати апеляцію. За словами директора департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олега Фасолі, цьогоріч 57 навчальних закладів області змінили свій статус. У цьому році фактично ліквідовано 16 навчальних закладів, які припинили своє існування. 10 навчальних закладів понизили ступені навчання. І ще 31 навчальний заклад, скажімо, призупинили свою діяльність через перетворення їх у філії опорних навчальних закладів чи загальноосвітніх навчальних закладів. Така тенденція була і в минулому році, хоча у цьому році ми спостерігаємо десь на третину більше закладів, які оптимізовані. Я думаю, що до 1 вересня буде прийнято ще ряд рішень стосовно приведення мережі до оптимальної чисельності. Лісогринівецька об'єднана територіальна громада має одну із найнеефективніших мереж, як з точки зору фінансової, так і з точки зору, скажімо, якісної освіти. Тому департамент освіти повністю підтримував дії Лісогринівецької об'єднаної територіальної громади. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. В ефірі новини. Про що йтиметься в їх другій частині, дивіться далі в анонсі. Перше хоспісне відділення на Хмельниччині діятиме на базі Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру, що в мікрорайоні Гречани. Три нові велодоріжки збудують до кінця року в Хмельницькому в рамках програми розвитку велоінфраструктури міста на 2017-2025 роки. За медалі міжнародного ветеранського турніру в Хмельницькому змагаються 15 команд. Приміщення для створення першого в області хоспісного відділення надали на базі комунального закладу Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Будівля знаходиться у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Олійника, 191 у Хмельницькому. Для розробки проєктно-кошторисної документації з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень. Про те, як функціонуватиме хоспісне відділення, дізнавалася моя колега Ірина Хижа. У цьому приміщенні буде створено перше на Хмельниччині хоспісне відділення. Знаходиться воно у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Олійника, 191, і перебуває на базі Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Робиться проєктно-кошторисна документація для того, щоб провести реконструкцію цього приміщення. Будуть створені палати одномісні, двохмісні. В палатах планується підведення водопостачання, водовідведення і умивальник, туалет в кожній палаті. Буде робота медичних працівників, все необхідне для догляду, там процедурна, маніпуляційна. Понад 300 пацієнтів у Хмельницькому потребують хоспісної допомоги, тобто поліпшення перебігу важкої хвороби. Є хворі так як неврологічні, так і онкологічні, так і просто люди престарілі, які мають проблеми з
опорно-руховим апаратом, взагалі з доглядом. Буде спеціалізований персонал, буде працювати психолог, будуть відвідувати також представники духовенства, будуть лікарі надавати спеціалізовану допомогу. Ну і таким людям, як правило, найбільше потрібен все-таки догляд і психологічна допомога. Наразі 25 хоспісних ліжок функціонує у двох терапевтичних та урологічному відділеннях Хмельницької міської лікарні. Є в лікарні розроблене положення про хоспісні палати. В урологічному відділенні це двохмісні палати на двоє хворих, де телевізор, холодильник, відповідне доріжки, все інше, килимові. В терапевтичному відділенні це двох палати на двох хворих і палати на трьох хворих. Ліжка постійно зайняті. І для важкохворих, особливо для хворих з онкологічними захворюваннями, які потребують знеболюючих засобів, які потребують стороннього догляду, це, звичайно, плюс, тому що вони відчувають себе доглянути. Олександр Кривий – пацієнт терапевтичного відділення Хмельницької міської лікарні. У хоспісній палаті він перебуває четвертий день. У мене ніби така важка хвороба, то я вже перебував в різних лікарнях, то дуже здивований, що і ремонт, і все такі умови, і виклик лікаря, і нема ніяких проблем ні з прицями, ні з системами. Медсестри приходять по першому виклику. В принципі, ніяких таких запитань немає. Навіть можна подякувати їм за таку роботу. Нині у Хмельницькому, окрім хоспісних палат, є бригада паліативної допомоги, яка відвідує важкохворих удома. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Три нові велодоріжки з'являться у Хмельницькому до кінця року. Одну з них закінчують облаштовувати в мікрорайоні виставка. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Їх збудують у рамках програми розвитку велоінфраструктури міста Хмельницького на 2017-2025 роки. Де саме планують облаштувати велодоріжки в Хмельницькому, дізнавалася Наталя Сідова. Зараз у Хмельницькому є одна велодоріжка у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує центральну частину міста із мікрорайоном Гречани. Другу закінчують облаштовувати вздовж вулиці Свободи. Вона з'єднає вулицю Зарічанську із проспектом Миру. Закінчити усі роботи тут планують до кінця серпня. Третю та четверту велодоріжки почнуть облаштовувати за кілька тижнів, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. Виготовлена минулого року проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт будівництва велодоріжки на проспекті Миру від зупинки Сілістра або площа Свободи до Темпу і від Темпу донизу до Старокуснинівського шосе до вулиці Зарічанської. Обидві вже цього року відбувся тендер і визначений підрядник, який буде виконувати роботи. На Старокостинівському шосе вже зараз підрядник виконує роботи по капітальному ремонту пішохідної доріжки і потім приступить до велосипедної. І велосипедну вздовж проспекту Миру десь в середині серпня розпочне підрядник і, сподіваємось, до кінця вересня закінчимо. Велодоріжки у місті потреба часу, каже велосипедист Віталій Поліщук. Велосипедистам на дорозі їздити небезпечно, у нас дороги поганої якості, низька культура водіїв, бо за 20 років незалежності, навіть більше 20 років, у нас взагалі не було жодного метру велодоріжки, окрім того, що на проспекті Миру колись була. Тому їздимо по дорогам, наражаємось на небезпеку, потрапляємо часто в аварії, травмуємось. Згідно з програмою розвитку велоінфраструктури Хмельницького, до 2025 року у місті мають облаштувати 96 кілометрів велодоріг. Вони повинні з'єднати усі мікрорайони та магістральні дороги міста. Про це повідомив радник Хмельницького міського голови з питань велоінфраструктури Олег Олексієнко.
Програму закладено, ну, розраховано 83 мільйони гривень. У 2016 році ми починали із суми 609 тисяч, це велодоріжка по набережній, але там було ще дофінансування, тобто там приблизно 1 мільйон гривень сума вийшла. В минулому році це вже було 1,5 мільйона на велодоріжку у парку, а цього року приблизно 3-3,5 мільйони. Задля безпеки усіх учасників дорожнього руху потрібно розділяти потоки транспорту, каже керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Автомобілісти мають їхати своєю дорогою, велосипедисти – своєю, а пішоходи – своєю. У нас в Хмельницькому невелика кількість велодоріжок, що зумовлює деякий дискомфорт для велосипедистів. Тому вони досить часто порушують правила дорожнього руху, а саме виїжджають на тротуари, тобто місце пішоходів. Або все ж таки разом з автомобілістами, рухаючись проїжджою частиною нашого міста, допускають велику кількість правопорушень та наражають себе та інших на небезпеку. Так, з початку року було задокументовано вже 5 ДТП за участі велосипедистів. До речі, минулому року така кількість була більша, їх було близько 10. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Міжнародний ветеранський турнір із волейболу стартував у Хмельницькому. Два дні за його медалі змагатимуться 15 команд з України, Білорусі, Болгарії, Латвії, Литви та Польщі. Хмельницьку область на турнірі представляють збірні хмельницького новатора та хмельничанка. На майданчику грають хмельницький «Новатор» і чернівецьке «Ельдорадо». Для місцевих волейболістів це другий матч за сьогодні. У першому вони обіграли команду «Кріс Варна» з Болгарії. Чернівчани ж тільки починають виступ у турнірі. Завершується зустріч перемогою «Ельдорадо» з рахунком 2-0. Команда хороша, всі гравці пройшли школу, були свого часу в хороших командах. Ну, гра була цікавою, рівномірною, ну, якось нам вдалося перемогти. Вікова категорія у наших гравців вже у 4 гравців за 50 років, а виступаємо в номінації 45. Тому, скажімо так, хлопці трошки молодіші там були з тої сторони сітки і трошки їм, скажімо так, пощастило більше, чим нам. На другому майданчику змагається хмельничанка зі столичним клубом «Аеропорт». Виграють господарі. Команда теж дуже давня, дуже досвідчені гравці за нею виступають постійно. Практично завжди в призерах на всіх ветеранських змаганнях. Але ми виграли в них. 2-0. Це другий міжнародний ветеранський турнір з волейболу в Хмельницькому. Перший відбувся торік і зібрав 12 команд-учасниць. Цього року за медалі змагаються 15 збірних з 18 заявлених. У їх складі, каже заступник голови Хмельницької федерації волейболу Ольга Фурман, виступають досвідчені волейболісти. Це колишні гравці. Гравці, які захищали інтереси збірних, збірної України, гравці, які приймали участь в закордонних клубах. Тут також є присутні майстри спорту, чемпіони Європи. У Хмельницькому «Новаторі» в цьому турнірі вирішили задіяти тренерський склад клубу, розповів тренер команди «Новатор-2» прикордонник Віталій Сосімович. В нашій команді 4 тренера. Калисицький Олексій Володимирович – це тренер жіночої команди нашої, дівчат, які в цьому році будуть виступати в суперлізі. Також Ковальчук Роман Олександрович – це головний тренер команди «Новатор», яка грає в суперлізі. І мій помічник Плотницький Юрій Володимирович, який мені допомагає тренувати гравців в вищій лізі. У польському клубі «Камен Волі», який на волейбольний турнір до Хмельницького приїздить вдруге, грають колишні учасники чемпіонатів Польщі, розповів гравець Гжежош Горічка. У нас в команді два мальчики, які грали. У нашій команді двоє гравців виступали у другій лізі Польщі. Думаю, ми не найсильніші на цьому турнірі, але ми будемо дуже добре грати. Але ми будемо хотіли дуже добре грати. Встиг оцінити рівень команд учасниць турніру в Хмельницькому ветеран волейбольного спорту з Чернівців Петро Раца. На цих змаганнях він суддя. Я подивився, як грають дівчата і хлопці. Вважаю, вони можуть виступати в чемпіонатах України з волейболу серед команд Суперліги.
Переможці волейбольних змагань обиратимуть серед чоловіків вікової групи 45+ і 50+, і серед жінок віком старші за 35. Тут різні номінації, дівчата грають по колу, і потім команда, яка набере найбільшу кількість очок, вона і стане переможцем. У чоловіків трохи інша ситуація, там грають по групам. Переможців міжнародного ветеранського турніру з волейболу в Хмельницькому визначать 11 серпня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Це остання новина випуску. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Гарних вихідних!